Хто бажає розмістити своє відео, пов'язане з фундуком та з агробізнесом, з якоюсь корисною продукцією, будь ласка, в описі є мої контакти, пишіть. Буде в багатьох випадках це буде безкоштовно. І так, дивіться, заказав я в людини, яка возила з Польщі, Тонду Ді Джіфоні і Тонду Ді Романа. Ось у нас, по-перше, йде, яка повинна бути Тонда Ді Романа. Я так розумію, він же римський. А ось другий кущик, показую горішки. Ось такі. По листу, по всьому, по горішку. Один в один. Це повинен бути був Тонда Ді Джіфоні. Ну, а на жаль, вийшла якась італійська ліщина. Я в тому році її запилював каталонським, він знаходиться тутечки недалеко. Можливо, вона якось трішечки взяла його форму. Оставив ще на один рік і вирішив, що не буду запилювати. Нехай запилиться сама від тих рослин, що тут є. Ким запилиться, тим запилиться. Бо запилення може трішечки повлияти на форму. Може. Але я не дуже в цьому випадку в це вірю. І ось у цьому році я вже не приділяв цій рослині багато уваги. Але що я бачу? Вона дуже рано вступає в плодоношення. В якому плані? Дуже рано розвивається у неї горіх. Він дуже набирає форму і дуже красивий, великий. Дуже швидко-швидко, раз, і такий середньокрупний, шикарний горішек вже радує вас одним з перших. Ви будете ходити і бачити цей горіх. Це по-перше. По-друге, є сережки. Є сережки на цій рослині, їх немало при моєму уході. Вона досить, ну, таке невибагливе. І якщо, як в цьому році були дощики, поливи, то воно себе дуже гарно почуває. Дало багато круглого горіха. І, розумієте, я вже таки думаю, та треба залишати ці, мабуть, два кущики. Ось розмноження потрішечки роблю. Тому що ті рослини, які в мене були з того року, однорічки, дуже маленькі, вони пішли в прикопи, щоб стати двохрічкою. Але я бачу, що я думав, що з них двохрічка буде така маленька, але я бачу по розвитку, що двохрічка буде не дуже маленька. Горіха багато. Я ще раз повторю, він кругленький, він не дуже смачний, але при піджарюванні він досить гарного смаку. Так що сорт залишаю, скоріш за все. Поки що ці два деревця, десь їм рочки по 4, залишаю. Подивлюся, що буде далі. Ну, такий непоганий сорт. У мене якась італійська ліщина. Італійський сорт, зрозуміло, що італієць, але хто це, я не розумію. Тому прошу в коментарях зараз хлопців, які знаються на європейцях краще за мене, сказати, ось того року горішок, ось такий, це в нас це італійська ліщина. Бачите, горбик тут теж є, але форма більше до каталонського і трішечки темніша вийшла. Ну, а ось, я так розумію, що Тонда Ді Джіфоні, це Юрій Любчинський колись мені присилав, він казав, що це Тонда Романа, але я бачу тут Тонду Ді Джіфоні більше. Ось така, скоріше за все. Бачите, ось такий тут горбик. Вона теж не дуже вийшла смачна, але при піджарюванні вона була дуже-дуже смачна. Так що я вважаю, що це Тонда Ді Джіфоні. Це подивимося в цьому році, що буде, чи вона форму Ді Джіфоні візьме, чи все ж таки це Романа, чи римський, чи якийсь інший італійський сорт. Ось така ситуація. Сорт досить непоганий на самому ділі, так що ось так я отримав таку. Ось таку мені вислали італійську ліщину, два різних дерева. Хто там начудив, не знаю, але ось така ситуація. Всім привіт, з вами Олексій. Ближе к концу сентября собрав сорт Тонда Ді Джіфоні. Не стал сильно долго ждать, так как он начал осыпаться в основном в плюстки. Хотя
Обещано, что сыпется, высыпается на землю, а плюска остается. Но у меня такого не произошло. Это Харьковская область, Украина. Возможно, южнее произойдет именно так. Второй вопрос. Это именно Тонда Диджифони или нет? Вот здесь своеобразная такая впадинка характерная. Поближе покажу для знатоков. Опылял каталонским, поэтому, возможно, немножко похоже чуть-чуть на каталонский, но это, конечно же, не каталонский. Так, Тонда Диджифони. Кто знает, подскажите, пожалуйста. Цвет темный у нее. Вот видите, она, когда подсыхает, становится достаточно темная. Размер средне-крупный, как и заявлено. То есть, есть орехи достаточно крупные, а есть орехи, ну, скажем так, значительно поменьше. Ну что, вот такой вот европеец. Каталонский выпал из плюски полностью. В основном меня это больше порадовало. По вкусу мне каталонский как бы нормально, в принципе. Там у него свои есть вопросы. Еще проведем испытания, как обычно, зимой. Поэтому по тонде это первый урожай. Урожай при моей технологии можно получить с достаточно молодых растений. Скажем так, года 2 от посадки, года 3 от посадки. То есть она чуть-чуть позже вступает, как и каталонский. Но при соблюдении где-то, я думаю, через пару лет. Там у меня получается одно молодое растение. И с него тоже был неплохой уже результат. Все возможно на самом деле. Ну что, вот вам орешек из шоколадки, карашен и так далее и тому подобное. Такой вот сорт. Даже не знаю, пока хвалить его или не хвалить. Честно говоря, пока не знаю. Надо провести зимой испытания, убедиться, что это именно Тонда Диджифони. Хотя это 99%. Вот такая, видите, более крупный орешек. И тогда уже будем о чем-то говорить. То есть меня интересует сейчас ядро. Вкусовые свойства, хоть это не сильно важно, но они тоже меня очень сильно интересуют. Бланшировка и так далее. Все. Поставьте лайк, пожалуйста, кому понравилось сорт из шоколадки. Подпишитесь, кто не подписался, обязательно с колокольчиком. Всем огромный привет из Харькова. Всем пока. Жду ваших комментариев, кому что-то известно об этом сорте, он это или нет.